Читали текст? Я читав текст. Я вам відповідаю. Але я хочу сказати, якщо ви вважаєте, що у нас олігархи, так як ви сказали, вона олігархічна, знаходяться на Бахмуті, то чому ви не підете? Ви що думаєте, що немає кому її захистити? Ну, пункт перший, я пішов, мене не прийняли в армію, мене відправили з армії. Добре. Пункт другий. Я написав про Соколов. А не Я не знаю. Яке маєте право пригнічувати гідність людини? Я не маю права пригнічувати гідність людини. А ви, називаючи кого б не було, Аліну чи Соколову, ні. Ви пригнічуєте гідність її, як жінки, вас народила жінка. А ви хочете почути те, що я вам відповів? Не можна. Не хочете не можна це робити, а ви не хочете, слухайте. Я не хочу вас слухати. А, так навіщо ж ви мені розказуєте? Я хочу, щоб ви публічно, так як ви її осоромили, публічно вибачилися. Я її не осоромлював. Я ще раз кажу, ви ганьбите батька. Він був дуже гарною людиною. Ганьба зрадника Української держави! Ну давайте, давайте, попрацювали, постаралися, тим більше, що я зараз атакую Єрмака і Зеленського, це ви вас представили за того, так? Тому що ви відповідаєте себе на... Я вам відповідаю. Аліну означає, що небайдужі громадяни продаються так, як ви. От і все. Аліну я не ображав шмарами, я назвав. Слухайте тепер мене уважно. Шмарами. А ви мали право називати? Я назвав. Ви мали право називати? Не смійте до мене торкатися. Ви мали право любу людину ображати? Це ваша біографія. Ви мали право ображати? Ви публічна людина. Пояснюю ще раз. Ви знаєте, що зараз прикуті і очі, ви будете зараз тут піднімати крик. І вуха прикуті до нашої України. Всі бачать і чують. Чому ви зневажаєте? Зараз викликаємо поліцію. Чому ви зневажаєте людей? Ганьба! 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 Ще раз кажу, ви політична, публічна людина. Ви боїтеся почути. Я ще раз кажу, він був на Донеччині, він захищає вас. Він просто захищає вас. Ганьба! Ганьба! Так, в дворі напад. Група провокаторів.